попрацювалися. Серед тих, хто виграв одразу кілька медалей – хмельницька пара Михайло Василикін та Ганна Монтікова. У латиноамериканській програмі дует став першим, а у стандартній – здобув срібло. Ми танцюємо вже десь на протязі 3 років. Спочатку все було трошки тяжко, тому що стали в пару, потрібно було набратися вмінь, певно, для того, щоб досягнути певного якогось рівня, щоб виступати добре на змаганнях. Але згодом ми цього все-таки досягнули. Часті конкурси, багато роботи в залі, багато часу на заняттях. І поступово-поступово стали хорошою парою. Йому 15, їй 13. Кожен із золото-срібного дуету танцями займається з маличку. У своїй партнерці Михайло цінує зовнішність, і, звичайно, душевну красу. Красоту. Вона дуже розумна, слухається, і взаємоповага. Взаємоповага і взаєморозуміння й допомогли парі виграти. Та не обійшлося без хвилювань. Трошки було страшно, але ми впевнено виходили на паркет, і в нас все виходило. Загалом кожен із наших танцівників на паркеті виклався максимально. Я не можу сказати одну фамілію, я можу сказати, що на кожній ділянці кожна дитина, кожна хлопчик чи дівчинка молодці. Хтось, комусь було легше, комусь було важче, хтось молода пара. Взагалі, я скажу, що в нас дуже багато хороших діток, і ми раді за кожну дитину. Просто так нічого не дається. Щоб стати найкращим, одного бажання замало. У першу чергу, каже наставник переможців, дитину треба навчити трудитися. Для того, щоб вони привчились, що потрібно працювати, що просто так нічого не буде. Крім того, є специфічні навички – це навички тримати спину, це ритмічна підготовка, це фізична підготовка, це технічна підготовка, артистична підготовка – це все в комплексі. Як це дати дитині якусь впевненість в собі, в своїх можливостях, щоб вона не боялася виступати. Тепер чемпіони готуються до нових стартів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.